Комісія з Євросоюзу протягом тижня працюватиме на Тернопільщині. Представники кількох країн приїхали сюди, щоб проаналізувати якість проведення реформ. Зокрема, оцінять роботу поліції, СБУ, прокуратури та їх співпрацю з громадськістю. Консультативна місія Європейського Союзу почала роботу 1 грудня 2014 року по запрошенню президента України. Основне завдання представників ЄС – давати поради з приводу реформування сектору цивільної безпеки України. У місії було три відділи. Один – це відділ стратегічних радників, які працюють на міністерському рівні. Також відділ регіонального співробітництва, який от якраз наша делегація представляє. І відділ координації і кооперації. Тому зараз представники одного з відділів відвідують усі області, щоб оцінити ситуацію на місцях. Найбільше представників ЄС цікавить, як відбувається реформа в правоохоронних органах. Ми будемо концентруватися в основному на таких пріоритетах. Їх п'ять. Це community policing, коли поліція працює з громадою разом. Також поліція громадської безпеки, кримінальна поліція, питання набору персоналу та розподіл обов'язків між правоохоронними органами. Щоб поліпшити роботу поліції у цих напрямках, представники консультативної місії Європейського Союзу проводитимуть ряд тренінгів та семінарів. Голова облдержадміністрації запевнив гостей у тому, що реформування в області проходить належним чином. До прикладу, відбір до нової поліції у нас проходив із найбільшим конкурсом – 22 особи на робоче місце. Частково також проведена реформа місцевої прокуратури. За незалежними дослідженнями, які проводилися компаніями, приватними компаніями, а також PVC, ми отримали дослідження, результати достатньо втішні для Тернопільської області. Ми вже навіть перемістилися по ієрархії корупційної складової з покращенням тенденції вже на третє місце в Україні. Ще в минулому році ми були на 18-му місці. Свідченням поліпшення умов для ведення бізнесу є й велика кількість компаній з іноземними інвестиціями, які працюють в області.